вже. Я вже казав. Ну так, так, я знаю. Що... Мы сейчас движемся в сторону Донецкого направления. Это один из самых горячих участков фронта. Там оборону держат украинские десантники с 79-й бригады. Офицера снял, и он такой... Ситуація, скажімо, не одна з найкращих, тому що на Донецький напрямок Російська Федерація кинула не просто мобілізованих, тут багато з ЧВК «Вагнер» працюють, інших спецпідрозділів, які намагаються прощупати нашу оборону, прорвати її. Вогонь артилерії – це, в першу чергу, психологічна зброя. Тобто важко з міномета чи з ствольної артилерії попасти прямо в окоп. Але вплинути на психіку військовослужбовця, який знаходиться в цьому окопі, можна, навіть якщо снаряд впаде в 15 метрах чи в 20 метрах, вплив на її стресостійкість, на тому, чи вона зможе це витримати. Вістань до техніки. Плюс прийняв укриття. Только что разведка заметила российский танк, который сейчас стреляет по позициям украинских десантников. Сейчас можно за картиной боя понаблюдать из беспилотника. Буду вырезаться, там буду браться, не так же богат. Перепрошу, это таки уже знаете. Нет, это... А есть... Да. Гнездо втекает. Так противник турбуючим вогнем починає відволікати увагу з одної сторони позиції, а на інших вже може піти в штурм в піхотою або бронетехнікою. Результату їм це не дає, тому що, ще раз повторюю, грамотна робота нашої артилерії, грамотне коригування нашої артилерії зі сторони нашої піхоти, воно відсікає всі ці можливості просуватися їм вперед. Піхота, якщо йде без бронетехніки, скажімо, наші хлопці з нею справляються на раз-два. Коли вже багато бронетехніки і багато піхоти, звісно, хлопцям тяжче, але справляються. Русняли панчик.